10987, замовкає в небі грім, линуть хмари, де, далі цифра 6 іде, вниз скошена трава, 5-4-3-2, після двійки одиниця, от іди, тепер жмуриться. Я заберу того, хто погано сховався. Ні, ні, будь ласка, ні, Макар ще маленький, він дуже погано ховається. Ми домовлялися, ти дав слово. 10, 9, 8, 7, зараз буде страшно всім. 6 і 5, іду шукати тих, хто себе забирати, хто сховатися не зміг, хто не зміг сьогодні зник. Макар! 4, 3, 2, 1. Макар. Макарчик. Віра Іванівна. Боже мой, яка краса. Доброго ранку, дорога Віолеточка. Ой, бачу, ви прийшли автографи свої ставити, чи що? Ой, ну що ви, я принесла запрошення на свою лекцію, яку, до речі, будуть знімати. Ага. Хотіла підписати кожному окремо, ну, щоб не було проблем на вході. Боже мой, Віолетта, яка ви заботлива, слов немає. Ну, я не думаю, що будуть якісь проблеми на вході, тому що все одно ніхто не прийде. Що ви сказали? Кажу, хлопці задержуються. Вони подзвонили, попередили. Шкода. Ну, Андрія, я вже попередила. Ну що ж, запрошення тут. Я сподіваюся, Віра Іванівна, з ними нічого не станеться. Ну так, випадково. Ну що, Віолетта, їй Богу, довольно обідною мені ваші слова. Так, Віра Іванівна, ось. Щас. Іщи його, свіщи його. Доброго ранку, Віра Іванівна. Доброго ранку, хлопчики, доброго ранку. Доброго. Давай. Денис, закінчуй. Вибачте, будь ласка, це домашні справи. Я з вами. Так. Давайте почнемо, справа важлива. До нас звернулась Варвара Смоленко. Домогосподарка, мати двох хлопчиків, один з яких 2 дні тому безслідно зник. А до поліції не звернулася? Звичайно, навіть найняла приватного детектива, але поки що безрезультатно. Що важливо, Варвара каже, що хлопчик зник за містичних обставин. Так, якось хлопчик зник з квартири на 9-му поверсі, просто граючи у хованки. Це як? Його старший брат Вадим стверджує, що у нього під ліжком живе хтось. Уявний приятель? Щось таке. І цей уявний приятель нібито врятував хлопчику життя. І тепер вимагає за це жертви. Тобто це він забрав молодшого брата Вадима? Так він каже. Дитина чує його голос, бачить його уві сні. І зараз цей він погрожує хлопчику. І каже, якщо той не принесе наступної жертви, то він забере самого Вадима. Я, звісно, глибоко ізвиняюсь, що я влазю у ваш розговор, но всі сказки, вони ж основані на научному підході. І сказки про бабая – це ж теж не ісключення. Тому що во всі времена при загадочних обстоятельствах пропадали діти, і научного об'яснення цьому немає. Вірочка Іванівна, Люба, існує багато гіпотез про зникнення і дорослих, але жодна не підтверджена. Ну і не спростована. Так, а можливо, там орудує якийсь маньяк,
якийсь монстр, який володіє масовим гіпнозом, який впливає на дітей, на дорослих, викрадає дітей. Це ж може таке бути? Може. І перше, що я зроблю, перевірю це. І поквапись, справа надважлива. Поїдете разом. Денис, камери встановиш скрізь, де тільки можна. Звичайно. По конях. Коли мої помічники приїхали на місце, Варвара зі старшим сином були вдома самі. Чоловік жінки разом з приватним детективом шукав свого молодшого хлопчика самостійно вже понад дві доби. Мій чоловік, він не вірить у містику. Він був проти того, щоб я вас покликала. Він сказав, що на нього не розраховувати. Що саме він веде реальні пошуки. Заспокойтеся. Спробуйте себе опанувати. А, до речі, я теж скоро стану батьком, я вас розумію. Треба заспокоїтись. Добре? Дві доби реальних пошуків нічого не дали. А він мене навіть слухати не хоче. Не хвилюйтеся, так все буде добре. Краще розкажіть, чому ви вважаєте, що тут замішана містика? Мій син. Коли ми приїхали сюди, він став якийсь дивний. Мені видається, що тут дійсно щось не те, в цій квартирі. А коли ви переїхали? Торік. Кілька років ми орендували житло тільки, щоб не жити з мамою Юри. З мамою мого чоловіка. А ця квартира, вона дісталася нам дуже дешево. Ще й з меблями. Мені всі казали, що щось тут не те. Мені потрібно було серйозно поставитися до того, що відбувається із Вадимом. За словами Варвари, з першого ж дня після переїзду Вадим почав часто хворіти. Жінка була дуже зайнята молодшим сином, якому тоді було лише 3 роки. А тому Вадим багато часу проводив на самоті. Вадим. Невдовзі Варвара помітила, що її старший син почав гратися і спілкуватися з кимось невидимим. Вадим. Ідемо, час пити ліки. Як ти це зробив? Дізнавайся. Це не я. Це він. Іноді мені здається, що тут дійсно хтось з ним є. Мене це не дивує. Стрес від переїзду, хвороба, нестача уваги. Цілком логічно, що у нього з'явився якийсь уявний друг. Так, я знаю, що я сама винна. Ми були у психолога, і він сказав те ж саме, що й ви. Він порадив більше спілкуватися Вадимові з дітьми, але як? Варвара розповіла, що через вроджену ваду серця Вадим навчається вдома. За порадою психолога, жінка записала сина у різні секції. Але там дружити з кимось хлопчик не поспішав. Так-так, я розумію, що ти Вадим. Дуже приємно, Денис. А я знаю. Я дивлюсь вашу програму. Не боїшся? Навпаки. Ви ж показуєте те, чого точно не існує. А хто існує, ви не показуєте. А хто існує? Він. Так, Вадим, іди до себе. З тобою після поговорять. А якщо ви не проти, ми поговоримо з Вадимом зараз. Я не проти, але деякі речі не для дитячих вух. А ми поговоримо окремо. Домовились? А давай пройдемо, поговоримо. Розумієте, я дуже люблю свого сина, але мені просто страшно. Те, що з ним відбувається, це моторошно. Інколи, ви знаєте, я сама його боюся. Що ми тільки не робили, щоб Вадим забув про того свого уявного приятеля? Секції, гуртки. Відправили його на Новий рік до дитячого табору. І все це марно. Все одно залежить під ліжко і спілкується там із кимось. А 2 місяці тому цей уявний друг врятував Вадимові життя. За словами жінки, одного разу, коли вона гостювала з молодшим сином у мами в Сумах, її чоловік лише на годину залишив Вадима вдома самого. Хлопчик грався у кімнаті.
коли у квартиру заліз крадій. Перш ніж зайти у дитячу, чоловік встиг обнишпорити всю квартиру. За версією слідства, крадій знав, що у помешканні є дитина, а тому хотів позбутися маленького свідка. Ей, малий! Уже після затримання крадій розповів, що шукаючи хлопчика, він зазирнув під ліжко. Звідти на нього накинулася якась незрозуміла істота. Злодій дуже злякався, він кинув усе вкрадене та швидко втік з квартири. Таку ж історію розповідав Тимуру і Вадим. Він схопив мене і затягнув під ліжко. А хто це він? У нього є ім'я? Ні, його так і звуть він. А який він і звідки взявся? Коли ми приїхали, він тут і був, під ліжком. Він стара дитина. Вадим розповів, що спочатку його новий приятель був невидимим, і вони просто гралися у карти, шахи, доміно. Але потім містичний друг на ім'я Він показав усього себе. Це був хлопчик, років 10. Він мав сиве волосся та зморщене обличчя старої людини. Його очі були сірими, а погляд недобрим. Дивний старий хлопчик любив гратися у хованки і почав змушувати Вадима грати разом з ним. Він врятував мене, сховав. І тепер я маю платити і гратися з ним. Цікаво. А цей він завжди в твоїй кімнаті? Так. І зараз? Угу. Скажи, будь ласка, а чому ти вирішив, що він хоче грати у хованки? Після того, як тут був крадій, він сказав мені про це. За словами Вадима, тієї ж ночі він вийшов з-під ліжка і оголосив нові правила. Я врятував тебе. Так, дякую. Твоя подяка мені не до чого. Я віддам все, що побажаєш. Обирай навіть планшет. Або танк на пульті. Від моторошного сміху дитини з обличчям старця Вадиму стало зле. Хлопчик задихався і намагався покликати на допомогу. Але він не давав цього зробити. Ти будеш гратися у хованки. Кожен, хто сховається останній, піде зі мною. Куди піде? Зі мною. Мама сама нам дозволила гратися у хованки. Я люблю хованки, але я забув, що... Ти забув, що він сказав тобі про хованки? Так. Вадим розповів, що того дня батьки святкували день народження. Разом із дорослими прийшли і діти. Малеча вирішила погратися у хованки. Макар, мій брат, теж захотів гратися у хованки. Але він ще малий і дуже погано ховається. Вадим розповів, що як завжди прочитав найдовшу лічилку, щоб всі встигли сховатися. Аж раптом почувся вже знайомий голос. А я забуду того, хто погано ховається. Вадим мерщій кинувся до своєї кімнати. Він знав, що Макар найбільше любить ховатися на ліжку або під ним. Хлопчик міг присягнутися. Його братик принишк під ковдрою. Але коли Вадим різко підняв ковдру, Макара під нею не було. Він зник. Через мене, бо я забув. Я не знав, що робити, як сказати про це мамі. Ми обшукали всю квартиру, балкони, дитячий майданчик, весь район. І Макара ніде не було, він просто зник. За кілька днів поліція оголосила Макара безвісти зниклим. Варвара була упевнена, що її дитину забрало щось, що лишилося у квартирі після попередніх мешканців. Ми справді викупили квартиру. Недорого. Я ж вам кажу, тут щось не те. Це все в тому ліжку. А чому ви вирішили, що це саме ліжко? Я не знаю, я просто так відчуваю. Жінка розповіла, що коли вони купили квартиру, у ній залишилися деякі старі меблі. І серед них
саме те дитяче ліжко. А чому ви тоді просто не позбудетесь того ліжка, якщо вважаєте, що через нього всі біди? Просто те, що було в тому ліжку, воно вже на волі. Мені сусіди розповідали, що була якась історія з тими людьми, в яких ми купували квартиру. Але що конкретно, вони не сказали. Щось темне. Недарма вони звідси тікали. Варвара Смоленко у розпачі. Її 4-річний синочок Макар зник 2 дні тому. Разом з іншими дітьми хлопчик грався у хованки, а потім містичним чином щезнув. Братик Макара Вадим впевнений, малюка забрала дивна істота, яка живе під ліжком. Кілька місяців тому потойбічний хлопчик врятував Вадима від крадія. І тепер Вадим змушений грати з ним у хованки. Моторошна істота щоразу погрожує, що забере того, хто погано заховається. То що насправді відбувається? І що сталося з маленьким Макаром? Давай ось що зробимо. Я покличу твою маму, бо без неї не маю права цим займатися. Гіпноз? Так. Я бачив, як ви це робите. Так, давайте. Так, так. Зараз. Що? Чому я не маю розповідати про тебе? Ти забрав Макара. Верни його. Приходьте, приходьте. З дозволу Варвари, мій помічник ввів хлопчика у стан гіпнозу. Те, що почув Тимур, було приголомшливим. Що ти бачиш? Він тут, у кімнаті. За словами хлопчика, він стояв просто за спиною Тимура. Ти не забереш тут нікого! Тут? Ні. Зараз мені не потрібні дорослі. Хованки дитяча гра. В чоловіки ще там, у сусідній кімнаті, скоро будуть діти. Ні, будь ласка! Так. Ні, ні! Або ти підеш зі мною. Раптом Вадим почав задихатися. Потрібно було терміново виводити його зі стану гіпнозу. Але хлопчика ніби щось тримало. Він прийшов до тями лише з 5-ї спроби. У нього сірі очі і дуже старі руки. Він щось казав? Він хоче забрати дітей того чоловіка, що прийшов з вами. Не хвилюйся. У Дениса поки що нема дітей. Щось трапилось? Ні, все нормально. Я встановив камери, взяв проби. Тимуре, а ви можете забрати проби для лабораторії? А щось трапилось? Ні, все нормально. Давайте. Звичайно. Дякую. Ось що вам з синочком треба обов'язково пройти обстеження. І ще я хотів би поговорити з вашим чоловіком. Отже, зникла 4-річна дитина. Безслідно. Під час гри у хованки її начебто забрала істота, яка мешкає під ліжком. Хто такий цей він? Хлопчик з обличчям старця. Він нібито врятував Вадима від крадія, але потім почав вимагати від нього гратися у хованки і віддавати йому дітей. Перше, що спадає на думку, ця містична істота уявна і живе лише в голові Вадима. Галюцинації. Але тоді як хлопчик дізнався, що дружина Дениса вагітна? Кому потрібні вистави з хлопчиком з обличчям старця? Колишнім власникам квартири, теперішнім сусідам. Але навіщо? Що змусило попередніх господарів квартири так поспіхом її продати? Що в ній сталося? І чому вони залишили меблі? Ми маємо обов'язково поспілкуватися з тими, хто жив у квартирі Варвари раніше, а ще поговорити з крадієм, який вдерся і налякав Вадима. Чоловік давно вже відбуває своє покарання у в'язниці. Так неловко вийшло, Андрюша. Це ж вам просили передати.
Я поклала, но забула сказати. От якось... Я вже зрозумів, Юлія Іванівна. Не хвилюйтесь, я не думаю, що це терміново. Так і я так думаю. Подумаєш, всяку фігню приносять, відвлікають від роботи. Марина вже вивчила проби з квартири. Все чисто, ніби в операційній. Більш того, оброблено дезінфікуючим розчином. Дезінфікуючим розчином? А навіщо? Ні, коли люди поймуть, що бактерії – наші друзі, ми ж повинні з ними жити і сосуществувати по-дружески. Ви представляєте, у мене була одна знакома, так та квартиру кварцевала. Ну, це вже занадто. Тоді запитання, чи можуть дезінфікувальні засоби викликати галюцинації? Якщо на них є алергія. Ну, а також во взаємодії з якимись ліками. Це треба буде обов'язково перевірити. Можливо, матеріалізація уявного друга – це все-таки галюцинація. Що, а дитину що, теж галюцинація сперла? Зрозуміло, ні, Віра Іванівна, але це може бути якось пов'язано одне з одним. Поки що не знаю як, але... Денис, щось трапилось? Денисе, ти якийсь загадковий. Дініска, ти якусь дорогу корону знайшов? Тимура, пам'ятаєте, я казав, мені потрібно до поліклініки? Так. Ми були на УЗІ. У нас буде трійня. Розумієте, трійня? А хто, хлопчики чи дівчата? Тимур, ви самі як ото велика дитина. Це ж перше УЗІ. Воно ж там ще поки нічого не показує. Дениска, синок, це, скоріше всього, большая радость. Я тебе іскренне поздравляю. І этот, я тобі ще з чайку заварю. На травках, успокоїтельного. Все буде нормально. Денисе, ти тільки не хвилюйся. Але ви так кажете, неможливо не хвилюватись. Згадай, ви коли з дружиною по телефону спілкувались, ви про що розмовляли? Хлопчик стояв під дверима і міг почути, що ти станеш батьком. Так я розмовляв, але він сказав дітей. Навіть я про це тоді ще не знав. Наступного ж дня Денис знайшов контакти колишніх власників квартири, де зараз мешкає Варвара з чоловіком та дітьми. З'ясувалося, що попередні господарі переїхали далеко за місто. Так, багато дитячих речей. Скільки у вас дітей? Лише троє. Тепер лише троє. Тепер? Чому? У мене було двоє синів і дві доньки. Але півтора року тому Артема не стало. Залишилась тільки Діна, Марат і Ася. Вони зараз у школі. Вибачте, а що сталося із Артемом? Це я винна. Ми збиралися всі разом у відпустку, але він не хотів їхати. Артем панічно боявся летіти літаком. Ще з вечора він влаштував нам цілу виставу із падінням на підлогу, биттям ногами по стіні. Ми вмовляли його, як могли, але нічого не допомагало. А зранку він засів під ліжком. Жінка розповіла, що всупереч усім вмовлянням, Артем майже 3 години просидів під ліжком. Так. Ану, швидко всі з кімнати. Батько вже чекає на вас у машині. Чи ваші речі я за вас понесу? Тьома, синку, на морі буде дуже класно. Я присягаюся, ти будеш купатися стільки, скільки захочеш. Навіть коли сині губи? Обіцяю. Ні, я все одно не поїду. Ти розумієш, що ми всі їдемо? Всі. Ти залишишся тут сам. Що ти будеш тут робити? Я буду гратися у схованки. З ким? Ти мене чуєш? Ми всі їдемо. Я знайду з ким. Ти ж хочеш, щоб твій брат і сестри вважали тебе дорослим. А поводишся, як маленька дитина. Ти що, до старості будеш у схованки гратися?
так будуть сидіти тут до самої старості. Ви всі мені не потрібні. Ясно? Ясно. Добре, ми поїхали. Захочеш, щоб ми повернулися по тебе? Дзвони. У нас іще був час, тому ми з чоловіком вирішили покататися десь із півгодини і потім повернутися по Артема. Ми сподівалися, що він злякається залишатися сам і вирішить все ж таки поїхати до аеропорту. Якби ж я тільки знала, що таке може трапитися. За словами Марії, за півгодини вони повернулися до неслухняного сина. Але у кімнаті Артема не було. Вітя, його немає. Подружжя ретельно обшукало усю оселю. Та марно. Артем просто зник. Із зачиненої квартири. Поліція і досі не знайшла дитину. Наше життя розділилося на до та після. З Артемом і без нього. Але я все одно вірю, що він живий. Він десь є і він повернеться до мене. Ага. Це кіт. Я його закрила, бо він шкодить. До речі, чому, коли ви продали квартиру, залишили меблі там? І чому так дешево продали? Мене там мучили жахіття. Я не могла там більше знаходитись. Марія розповіла, що після зникнення сина вона почала бачити видіння. У них Артем просив знайти його. Мам, я сховався. Шукай мене. Мам, шукай мене. Мам. Артем? Мам. Артем, синку, ти де? Я сховався. Шукай мене. Її синочок щоразу повторював одне й те саме. Все голосніше і голосніше, чим доводив Марію до божевілля. Марія дуже лякалася своїх моторошних видінь, але чекала на них знову і знову. Жінка сподівалася, що зможе розгадати загадку зникнення свого сина і що він їй усе підкаже. Однак щоразу хлопчик просто грався з нею у хованки. І казав, що буде робити це аж до старості. А моя сестра, вона їхала назавжди до Німеччини. І вона продавала свій будинок із меблями. І продавала, звісно, дуже недорого. І я одразу вирішила його купити. І я просто не змогла там більше знаходитись. Що, жахіття вас залишили? Так, з'явилася купа справ. Нова школа, нова дорога до роботи. Нові проблеми. Але я все одно вірю, що мій синочок живий. І я чекаю на нього. Вибачте, це Артем малював? Так. А що це? Це автопортрет. Він просто хотів бути монстром на Новий рік. І взагалі усіх лякав. Він був наймолодшим. І так йому здавалося, що він доросліший та сильніший. Я розмовляв з майором Руденьким. Підозр щодо маніяка немає. Більше нічого дізнатися не вдалося, самі розумієте. У справі фігурує дитина, тому таємницю слідства охороняють дуже ретельно. А можливо, це масовий психоз? Як ви думаєте, Тимуре? Не думаю. Хоча повністю це виключати не можна. Вадим практично не піддається гіпнозу. Він впав у стан напівсну, напівтрансу. Я не міг керувати ним і не думаю, що хтось зміг би. Я бачив книжки про гіпноз у Маші, колишньої власниці квартири. Так, може, вона і гіпнотизує сім'ю? Ну, хоче прикупити квартирку Варі, тільки ще дешевше. Ні, я не думаю. Півтора року тому вона втратила сина у цій квартирі. От. Так, може, вона і вкрала Макарчика? Щоб на свою дитину замінити. Чи... Ну, невже ви думаєте, що її дитина і досі там у хованки грає? Я встановив камери в її квартирі в під'їзді. Якщо Маша якимось чином причетна до зникнення Макара, ми це побачимо. О, чудово. Майор Руденький домовився про зустріч у СІЗО з крадієм, який теж бачив істоту у кімнаті дитини. Я поговорю з ним особисто. У нього... Невідомо звідки, дуже крутий адвокат, і він буде присутній. Так, давайте усі по домівках. Справа важлива, ми не можемо щось пропустити. Треба виспатися. Фух.
Денисе, щось трапилось? Не знаю. Я вчора і сьогодні був на курсах молодого батька. Я розумію, що Тріні – це велика відповідальність. Соні потрібна допомога, я повинен багато чого вміти. Це дуже добре. Але ти ж не про це хотів поговорити, так? Так. Вперше в житті мене почали мучити жахіття. Це стосується нашої справи. Денис розповів, що вночі кілька разів бачив однаковий сон. Ніби він стоїть у кімнаті Вадима, а хлопчик сидить на ліжку і охороняє його дітей від містичної істоти. Що там? Тихо. Він там. Він там. Вітай моїх дітей. Як зрозуміти цей сон? Я підсвідомо боюся за дітей і одночасно боюся стати батьком. Це цілком зрозуміло і нормально. Але у вас з дружиною багато часу, щоб підготуватися до батьківства. Напевно, але я не хочу зайвий раз турбувати її своїми якимись страхами. І те, що я досі піонер. Піонер. Денисе, ти геній. Перед тим, як у свідомості Вадима його уявний дух перетворився на монстра, хлопчик побував у таборі. А якщо там щось трапилось жахливе? З самого ранку я поїхав у СІЗО, де на мене чекав крадій, який кілька місяців тому вдерся до квартири Варвари. Я хочу поговорити з вами про той день, коли ви потрапили до квартири Смоленків. Я все розповів. Я вас прошу, ваші свідчення можуть допомогти знайти дитину. Яку дитину? Я нікого не чіпав. Я не кажу, що ви когось чіпали. Я просто прошу вас у подробицях розказати, що сталося, коли ви зайшли до дитячої кімнати. Я не чув хлопця. Не знав, що він там є. Не збирався його прибирати як свідка чи щось там таке ще, зрозуміло? Що ви побачили у кімнаті? Крадій розказав майже те саме, що і Вадим, але часто затинався і щось пригадував. З розповіді чоловіка виходило, що коли він зазирнув у кімнату, хлопчик сидів на ліжку. Але за секунду Вадим зник. Коли крадій зрозумів, що малий під ліжком, нахилився і подивився туди. Але замість дитини побачив страшну істоту. Я одразу відчув нещирість злочинця. І деякі факти протирічили логіці. Ну добре, тільки я не розумію, навіщо ви кликали хлопця, якщо не хотіли його скривдити. Він міг запам'ятати ваше обличчя. Я хотів заспокоїти його. А що він плакав? Чи кричав? Чи, може, ви були не самі і просто хотіли захистити його від когось із своїх подільників? Я був сам. Я... В інтересах мого клієнта надалі не відповідати на ваші запитання. Вибачте, зустріч закінчено. Поведінка адвоката лише зміцнила мою думку. Його підзахисний бреше. Залишалося зрозуміти, навіщо. Тим часом Тимур спілкувався з директором дитячого табору, в якому нещодавно відпочивав Вадим. Ми вперше взялися за зимовий сезон, але вже 100 разів пошкодували. Чому? Ну, по-перше, 3 дитини захворіли. Одна зламала ногу на ковзанці. Ну, а головне, зникла дитина. Тобто, її знайшли? Вину закладу не доведено. Але наступного сезону в нас не буде точно. Таке враження, що ви більше переймаєтесь за сезон. Як зникла дитина? Директор табору розповів, що попри заборону вихователів, діти часто грали у хованки у закритому на зиму корпусі.
Саме там одного вечора зникла дівчинка. Ось подивіться, Вадим Смоленко. Він теж грав у хованки? Ні, цього хлопця точно не було там. Він майже ні з ким у нас не спілкувався. Сидів у кімнаті, на екскурсіях, сам ходив. Дивний хлопець. Я добре пам'ятаю цього хлопця. Коли перед приїздом поліції та батьків я усіх зібрав, так у нього мало не істерика сталася. Кричав, плакав. Хоча, знаєте, інші ще дивніше поводилися. Краще б вони теж плакали. За словами директора, діти не просто не відповідали на запитання. Вони робили вигляд, ніби нічого не чують. Коли вже у присутності батьків їх допитували, вони всі як один сказали, що взагалі не знають цю дівчину, яка зникла. Ну як не знають? Як? Тиждень прожили у сусідніх кімнатах. Жах. А дівчину так і не знайшли. Так. Так. Так, Андрій, з директором табору я поспілкувався. Все доволі дивно. Він щось приховує. Що значить, звідки я знаю? Ну, ти ж знайомий з моїм методом. Це психологічне спостереження. На кону було життя дитини, а ми й досі не могли об'єднати інформацію, яку отримали після розмови з крадієм та звістку про зникнення дівчинки з дитячого табору. Однак Тимуру вдалося розшукати маму зниклої дівчинки. На диво, жінка досить швидко погодилася на розмову. Чому ви дивуєтесь? Я не пропущу жодного шансу дізнатися, що сталося з моєю дитиною. Де вона? Скажіть, будь ласка, це також ваша донька? Так. А як звати чарівну принцесу? Єва. А мене звати Тиму. О, вибачайте. Вибачайте, робота. Так, Варя, слухаю. Як зник? Сталося те, чого ми зовсім не очікували. Чоловік Варвари Юрій безслідно зник з їхньої квартири. Він приїхав після чергових пошуків сина, приліг поспати на дитяче ліжко і щезнув. Я терміново відправив туди Дениса. Тимур продовжив працювати на місці. Скажіть, ви впевнені, що дитина має бути присутня при нашій розмові? Так. Я знаю, що діти в таборі багато бачили, але всі мовчать як один. І Єва теж. Що, Єва також була у таборі? Мої доньки двійнята. Вони завжди були разом. І я впевнена, що ви зможете дістати інформацію з голови Єви, де її сестра. Ви хочете, щоб я провів сеанс гіпнозу? Так. Ну що ж, давайте. Протягом усього нашого розслідування Тимуру вже вдруге довелося вдатися до гіпнозу. Цього разу він намагався дізнатися, чому усі свідки зникнення дівчинки у таборі мовчать і не можуть сказати правду. Єва, ти зараз у таборі. В день, коли зникла твоя сестра Мирослава. Що відбувається? Хлопчик. Там хлопчик зі старим обличчям. Те, що згадала Єва, вразило Тимура. Дівчинка розповіла, що мало не щоночі діти ділилися одне з одним страшними історіями, а потім викликали духа хованки. Він завжди з'являвся за вікном і за кілька секунд починав гру. Ви не забули, що той, хто розкаже про гру, піде зі мною назавжди. Я знаю, дехто сьогодні порушив правила. Ховайся, дівчинко. 9, 8, 7, 6, 5. І я біжу тебе шукати. Сьогодні останнє піде зі мною. Більше я не бачила Мирославу. Ніхто її не бачив. Коли ви повернулися до кімнати, її не було? Ні. Тимур вивів Єву зі стану гіпнозу. Будь ласка, води дайте. В день, коли Мирослава зникла, вона комусь розповідала про вашу гру у хованки? Нікому. Вона тільки ходила до Івана Петровича, розповідала про Микиту, що він б'ється. Але про гру нічого не казала. Вона мені сама так сказала. Я знала.
Я знала, що цей покадьок директор табору щось приховує. Це він. Я роздеру його на шматки. Поки Тимур спілкувався з Євою та її мамою, Денис приїхав до Варвари. Жінка була у розпачі. Заспокойтеся. Можливо, ваш чоловік просто поїхав до поліції. А можливо, якась нова інформація з'явилась. Ні. Він всю ніч шукав Макара. Приїхав тільки під ранок. Ліг спати. Ось тут. Я зайшла буквально за кілька хвилин. Його вже не було. Я дзвонила до поліції. Його там також немає. Так, спокійно. В квартирі встановлено 4 камери. Ми зараз все побачимо. Але замість відео наші камери транслювали лише білий шум. Я щось нічого не розумію. Це він забрав тата. Вночі він знову просив мене погратися. Я відмовився. Він сказав, що забере того, кого забажає. Спокійно. Варвара Смоленко благає знайти її 4-річного синочка Макара. Малюк зник за дивних обставин, граючись у хованки. Вадим впевнений, його братика забрав потойбічний хлопчик на ім'я Він, який живе під ліжком. Ми дізналися, що у таборі, де відпочивав Вадим, теж зникла дитина. І директор закладу точно щось приховує. Мені вдалося поговорити з крадієм, від якого Вадима врятував його дивний друг. Злочинець плутається у свідченнях і відверто бреше. А поки ми розслідували цю заплутану справу, несподівано зникла ще одна людина. Чоловік Варвар Юрій. То невже ця моторошна істота і справді існує? І тепер забирає не тільки дітей? Ми вже за крок до фіналу цієї складної історії. Доброго ранку, Андрію. Вибачте, Віолетта, ви зараз трохи невчасно, у нас дуже важлива справа. Я на хвилинку. Тільки хотіла спитати, вас окремо зустрічати? Зустрічати? І чого я не дивуюсь? Я залишила запрошення для всіх вас на мою лекцію. Знаєте, там буде декілька телеканалів. Думаю, вам не завадить піар. Але, як я розумію, мої запрошення десь случайно поділися. Що цього разу, Віра Іванівна, впали у воду, випали через вікно. Так от, щоб ви знали, многоуважаємая Віолетта, це вже давно не мій метод. І ваші приглашення, Андрюші, я передала, щоб ви знали. Запрошення. Віолетта, вибачте, але, здається, цього разу і справді запрошення загубив я. Я їх випадково поклав до документів, які здавав у макулатуру. Вибачте. Я розумію. Побачимось. Не ображайтесь, Віолетт. Що тут було? А нічого особливого. Просто людина прийшла і поповнила брак спілкування за наш счет. А тепер довольна вампірша пішла собі працювати далі. Що відомо по зниклій дівчинці? Поки нічого. Але я повторюся, директору я не вірю. Він постійно тер вухо, коли розповідав про зникнення, перебирав пальці, тобто поводився як людина, що бреше. Поліцію повідомили? Так. Я їм порадив перевірити його на поліграфі. Я дуже довго думав, але моє рішення виважене. Ця справа дається мені нелегко, дуже важко. А я постійно думаю про своїх малих. А у справі йдеться про дітей. Всі вони незахищені, у мене серце не на місці. Я розумію, я затягую це зайве. Дініска, це що, заявлення на увольнення чи як? Віра Іванівна, я вас дуже люблю. Ви для мене рідна людина. Але є речі, про які я маю піклуватися в першу чергу. Вибачте мені всі. Денис, я тебе чудово розумію.
Але, думаю, тобі варто подумати. Трішки подумати. Я поки що підписувати не буду, а ти подумай. Дякую. Ой, що зі мною відбувається? Так. Стоп. Все, заспокойтесь. Спокійно. Та раптом Денис побачив рекламу туристичного агентства. Саме такий флаєр він бачив вдома у наших клієнтів. У цю мить мій помічник зрозумів, що насправді відбувається і де шукати дитину. Алло, Андрій, привіт. Привіт. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про рекламку туристичної агенції? Мені ще здалося це дивним. Так, я пробив пасажирів, і дехто мене там зацікавив. Саме збираюся їхати в Жуляни. Що? Стоп. А чому ти мені нічого не розказав? Ти наче звільнився. Але якщо передумав, приїжджай. Зустрінемось, давай. Вже за 20 хвилин ми були біля аеропорту. Денис не помилився. Доброго дня. Доброго дня. Я так розумію, ви Юрій Смоленко. А це ваш син Макар. Привіт, Макар. Що тут відбувається? Це ви нам поясните, але вже в поліції. Це мій син. Але ви хочете вивезти його без дозволу матері? Мені до одного місця її дозволи, як і вона сама. Ну, ми це вже зрозуміли. Але навіщо ви робите боляче Вадимові? Він же ж вважає себе винним у зникненні брата. У вашому зникненні. Мені байдуже, Вадим не мій син. Тато, коли ми вже поїдемо до мами? Отже, як ми і припускали, через постійну зайнятість батьків молодшим сином та нестачу спілкування у Вадима з'явився уявний приятель. Вадим називав його «Він», бо так звав свого уявного друга попередній власник цього ліжка. Зниклий Артем написав про хлопчика з обличчям старця цілий щоденник і залишив його між матрацом та ліжком. У перший же день після переїзду Вадим знайшов записи Артема і прочитав. Після випадку зі зникненням дівчинки у таборі Вадим ще більше замкнувся у собі, а свій страх переселив в уявного друга, зовнішність якого колись описав у своєму щоденнику Артем. Якось Вадим розповів про свої страхи батьку. І чоловік використав цю інформацію у своїх цілях. Юрій давно вже мав коханку, яка не могла народити. Він планував разом з нею назавжди залишити країну. З собою чоловік хотів забрати Макара, свого єдиного сина. Саме Юрій підмовив крадія підтримати версію Вадима про монстра під ліжком. За це Юрій заплатив злочинцю чималі гроші. Юрій втік від дружини, попередньо вимкнувши наші камери за допомогою електромагнітного імпульсу. Це він забрав Макара кількома днями раніше. Увесь цей час хлопчик жив у коханки Юрія. Пара підготувала підроблені документи, начебто ця жінка – мама Макара. Завдяки пильності Тимура поліції вдалося знайти зниклу дівчинку. Виявилося, директор табору полюбляв дівчаток і увесь час тримав Мирославу у квартирі, яку орендував задля своїх втіх. Дітей чоловік просто залякав невідомим маньяком і наказав їм мовчати. Мама Артема, який раніше жив у кімнаті Вадима, виявилася нездоровою. Хлопчик насправді нікуди не щезав. Через пристрасть Марії до алкоголю півтора року тому її чоловік забрав усіх чотирьох дітей з собою за кордон назавжди. Жінка отримала важку психологічну травму і надумала собі зникнення свого улюбленця Артема. Марія і справді бачила видіння з сином через почуття провини перед ним за те, що через її слабкість він зростає без матері. Ви мені розкажіть, а як же ж можна було дитину з квартири отак незаметно украсти? Простіше простого, Віра Іванівна. Дружина думала, що він у відрядженні. Він просто зайшов, спочатку налякав Вадима, а потім забрав Макара. Так, а голос? Як Вадим бачив цього його? А голосом час від часу був Юрій. А щодо інших галюцинацій, це дуже рідкісна реакція на серцеві глікозіди, які приймав Вадим.
а в поєднанні з підвищеною стерильністю у квартирі вони могли давати галюцинації. От я завжди кажу, що занадто, то нездраво. На що ж тепер буде з Макарчиком? Варя подала на розлучення. Це правильно. Місце проживання дітей буде вирішувати суд, але, як ви знаєте, у нашій країні перевага завжди на боці жінки. А щодо твоїх дітей, Денисе, то це звичайний збіг. І в зв'язку з цим, Дениска, хочу задати такий собі вопросик. Ти прийшов до нас на розбір польотів ілі... Ілі. Я подумав. Угу. Софійка хоче, щоб я пішов з реальної містики, вона дуже хвилюється за мене, хоче, щоб я знову займався IT-технологіями. Але я хлопчик дорослий, я готовий стати батьком і приймати рішення. Отже, я залишаюсь. Молодець. А я свого боку обіцяю не ставити тебе у справи, де фігурують діти або вагітні, ну і тощо. Тільки відьми і мерці. Ох, так. А з твого дозволу, Дениса, я би хотів попрацювати з Сонією. Як у більшості вагітних, у неї підвищена тривожність. Це лікується за 5-6 сеансів. Тільки у моїй присутності. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Добре.